Привіт! Проєкт «Ти молодий» вже в ефірі телеканалу «Втава». У середньому людина протягом дня приймає близько 35 тисяч різноманітних рішень. І ти мав рацію, коли вирішив обрати наш телеканал. Сподіваємося, з нами усі твої рішення будуть правильними. Тож, ми починаємо! Кажуть, що студентські роки летять дуже швидко. Чому? Сесії, курсові, практики стають звичною справою. А чим займаються студенти-філологи Полтавського національного педагогічного університету поза навчанням у наступному сюжеті? Фантастичне, феєричне життя у студентів філологічного факультету Полтавського педагогічного університету. Вони вчать не лише лексеми і префікси, але й влаштовують патріотичні заходи. На один із таких ми завітали сьогодні. Бути студентом Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка престижно та відповідально. Чому? Тут навчається суспільно активна, небайдужа та свідома молодь, у чому ми безпосередньо переконуємося кожного разу. До тижня свого факультету студенти-словесники підготували захід, присвячений пам'яті бійцям, учасникам антитерористичної операції на сході країни. Треба говорити з людьми через те, що багато хто не розуміє, що відбувається на сході. Про реальні бої, відчуття та страхи студентам розповів штурмовик, артилерист, учасник антитерористичної операції Юліан Матвійчук. Пам'ятаю цей момент, коли ми грузимося в КАМАЗ, тобто знаходиться 50 чоловік, і летить РПГ прямо 3 метри від КАМАЗу. Стріляли по всім, по вікнам, по будинкам, по кущам, тобто вогонь вівся на опередження. У мене задача, мені показує там тір, вогневий контакт, друге вікно, третього поверху працює. Ну, заряджаю, що працював, контакту немає. Там. Ну, я тобто не бачив, що там сталося. Ці події вже стали сторінкою нашої історії. А тому свою філологічну зацікавленість мовними концептами сучасної війни студенти, як справжні дослідники, активно висвітлили у наукових роботах. Останнім часом студенти беруть як об'єкт дослідження ті лексеми, той словесний матеріал, який пов'язаний безпосередньо з реаліями сучасності, з реаліями війни. Вони піклуються про те, щоб українське слово було таким же оберегом, таким же захисним панциром для тих мужніх воїнів, які там. Вони кожне слово воїна беруть до серця, беруть до душі і хочуть, щоб це стало основою для майбутніх наукових досліджень. Треба просто розставити правильно пріоритети для того, щоб вони розуміли, що це є їхній будинок, є їхня сім'я, яку треба певний час захищати, тому що війна, вона ж не тільки на сході йде. Війна – це інформаційна йде війна, це волонтерська війна йде, це тут на місці, грубо кажучи, місцеве самоврядування захищати. Це також певний елемент війни, але це актив. Іловайський котел, герої АТО, волонтери. Ось про що говорили, співали, читали студенти, учасники заходу. Це те, про що неможливо забути і не можна допустити у майбутньому. Ми повинні бути в руслі того, як твориться наша держава. Ми повинні самі її творити. Ми повинні казати правду, яку ми бачимо власними очима. Ми повинні приймати активну участь у тому, що відбувається навколо нас. Ми маємо знати події, в яких живемо, і не тільки знати, а й брати активну участь, бути надійним тилом для наших захисників. Я займаюся багато років співом, і все, що мене наболіло, я завжди виражаю у своїх піснях. І сподіваюся, що люди мене чують. Головний посил – це те, що студенти не повинні бути пасивними, що вони все ж таки впливають на щось. Тобто у них є їхня позиція, яку також чують. Кожен з нас – це особистість,
І ми маємо змогу створити державу, в якій буде комфортно жити, в якій буде комфортно жити нашим дітям, і вони будуть горді своїми батьками і тим, що вони є українці. Якщо йде війна, якщо йде конфлікт, його треба вивчати, чому так сталося, як того уникнути, як його завершити. Для цього вони повинні розуміти, ну, що відбувається взагалі на Сході, як вони можуть на це вплинути. Звісно, треба вивчати однозначно, і я думаю, я тільки за, і я тільки допоможу їм в тому. Спеціально для програми «Ти молодий». Досі шукаєш, де провести вільний час у неділю? А як щодо вірменської мови і танців кочері? У недільній школі Полтавської обласної вірменської громадської організації «Урарту» молодь розважається саме так. Я впевнена, тобі б сподобалось. Для них неділя – це не час пасивного відпочинку. Танці, уроки вірменської, історія свого народу, спілкування з друзями – ось чим займається молодь общини Урарту у недільній школі у будь-яку пору року. Наша школа – це як велика вірменська родина. І наші викладачі, перш за все, підходять до кожної дитини індивідуально. Наша задача стоїть, щоб молодіж не забула свій рідний язик, письменність, знали свої корні. Діти, вони чують мову, вони її сприймають, вони підходять, запитують, отримують відповідь, і таким чином відбувається навчання. Це участь в цьому житті культурному, традиційному. Тому ми відкрили культурно-армянський центр, відкрили школу танців. Ви бачите, тут діти вчаться, молодші класи, старші класи. Тут юні полтавські вірмени, вивчаючи рухи танцю кочері, під запальні ритми народних інструментів створюють атмосферу рідної Вірменії. Когда танцует мужчина, чувствуется дух, чувствуется сила, мощь, мужественность. А у девушек настолько нежные танцы, они настолько красивые, вот показывают всю красоту девушки, наверное, в этих танцах. Половина армянка, и я хочу стремиться к армянской культуре, потому что это у меня в крови. Армянские танцы, они очень древние, они носят за собой очень великую культуру еще с 5-го столетия. Армянские танцы – это лучший способ передать дух того времени, потому что каждый танец несет в себе душевную историю. Танец, он наполнен душой, танец надо передавать. Хореография передается со сцены. Мне очень нравится, я когда начала увлекаться, я не могла от них оторваться. Каждый день мне хотелось ходить на танцы, и с каждым разом становилось все лучше, получалось, и мне хотелось больше танцевать. Мы изучаем танец кочери, который раньше при сражении танцевали до сражения и после сражения. Он означал и означает сейчас боевой дух. Эти движения с очень давних времен. Еще наши деды, прадеды, наше старшее поколение их танцевало. И это приятно передавать, и передавать это надо дальше в наследство нашим детям. Мальчики сами по себе, они боевые. Ведь не зря называется танец там Ерхушта, кочери. Они все связаны с боевым духом. То есть их танцевали сугубо мальчики именно в ту эпоху, когда они зародились.
Харькове, у нас мало людей, которые стремятся к армянским танцам, к изучению народности, языка. А здесь люди стремятся, і це добре. Кожної неділі, окрім народних танців, вони ще й залюбки вивчають складну, на перший погляд, рідну мову. Ми приходимо в клас, сідаємо, відкриваємо книжки, зошити, починаємо писати букви. Зараз я вивчаю букви, бо народився на Україні, і з армянською мовою не дуже. Ми починали, значить, армянську школу, у нас було около 3 або 7 дітей. Зараз ви сьогодні вже бачили, це ще був не повний комплект дітей. Мені не важко вчити, бо вдома багато розмовляють на вірменській, я теж стараюсь. Мені всі слова вже звичні, дуже стараюся вивчати. Мені це легко вдається. Чи твої друзі також ходять на ці уроки? І що ви вивчаєте разом? Чи це вас гуртовує взагалі? Я взагалі не думав, що в Полтаві є так багато вірмен, але коли я прийшов сюди перший раз, це було минулою весною, я зрозумів, що я подружився тут з багатьма людьми. Це мене зближує до Вірменії, скажімо так, історія і мова. Для мене Арменія – це моя життя, це моя родина, це моє все. Для мене Арменія – це моя, как бы, моя гордость. Как воздух, мой хлеб. Горжусь своей родиной. Я думаю, каждый человек любит свою нацию, свое государство. Ось яка вона – темпераментна, загадкова, цікава та самобутня культура вірменського народу. Поринути у неї можеш і ти, познайомившись з привітними, веселими та неординарними юними представниками вірменської діаспори Урарту у Полтаві. Будь відкритим світові, дізнайся про щось нове, адже ти молодий. Як думаєш, чим займаються у вільний час деякі небайдужі майстрині-рукодільниці нашого міста? Так, вони зайняті виготовленням кікімор та маскувальних сіток для бійців зони АТО. Ми побували в гостях у підрозділу «Handmade» Полтавського батальйону небайдужих і покажемо тобі, як вміло та злагоджено волонтери працюють з мішковиною та ножницями. Все це пов'язано з війною. І, звісно, дуже часто ми в серці маємо біль, ми маємо якісь негативні почуття. Але найголовніше, щоб прапором нашої діяльності була саме любов, а не ненависть. І саме відповідальність, патріотизм, а не якийсь фанатизм. У волонтерів Полтавського батальйону небайдужих робота завжди кипить. Особливо у підрозділі «Хендмейд», де небайдужі полтавки після роботи виготовляють кікімори, маскувальні сітки для бійців у зоні АТО. За тиждень ми робимо 20 сіток розміром 3х5, тобто це десь 180 квадратних метрів. Ось такий наш режим, ми намагаємося його притримуватися. І ця статистика, вона, перш за все, напевно, більше і для нас. Бо це не дає нам розслабитися. Ми усвідомлюємо, що нас чекають надалі також замовлення і замовлення. Приходять дівчатка плести у нас тут, власне, на сітці. Це кропітка робота, вона, можливо, не складна. Вся робота наша не складна, з нею може впоратися навіть і дитина. Найголовніше – це бажання і, звісно, оцей ритм, оця відповідальність, яка тебе тягне робити це постійно, бо це марафон. Це не потрібно ніяких коштів для цього, це потрібно лише бажання і час. Час у мене є вільний, тому я його жертвою. Ну, для цього приходжу, коли є вільний час. Звісно, нам потрібні матеріали. Матеріали, якщо це тканина, яка не фарбується, тобто це штучна тканина, то вона потрібна природних кольорів. І приблизно на оцій курці видно всі кольори, які потрібно на весну, літо, початок осені. На зиму, звісно, потрібні білі матеріали. Нарізання смужок локшиною, фарбування тканин, тріпання мішковини, плетіння сіток. Для волонтерів цього підрозділу це вже звичні справи. Пані Алла, Ольга, Юлія чи не кожного дня приходять сюди, аби власними руками створити захист для наших бійців. Є у нас група дівчат, які створюють кікімери. Кікімери – це маскувальні костюми для розвідників, для снайперів. Вдома дівчатка створюють маскувальні костюми, кікімери на тканині. Будемо дуже вдячні, якщо знайдуться люди, які будуть нарізати тканинку на ось такий манер. Спочатку викроюється якась тканинка, а потім нашивається мішковина і ось такі, ми називаємо це лапша, шматочки.
Вони більше підходять для тих, хто активно рухається, тобто не для статичної фігури, і це для розвідників. Отака куртка робиться від потреби, може бути за одну ніч, ну а звісно, зазвичай десь два дні уходить на таку куртку. Ці небайдужі полтавські господині у кожну сітку вкладають часточку душі і розуміють потребу їхньої допомоги на сході. Чи всі можуть опанувати це мистецтво? Всі. По-перше, у нас є різна робота для різного роду складності. Єдиний момент – нас не так вже й багато, і кожну свою вільну хвилину, окрім роботи, бо ми працюємо, ми присвячуємо саме цій діяльності. І якщо до нас приходять різні люди, лише раз, на 3 години прийшли, і більше ми їх ніколи не побачимо. Чому ми продовжуємо це робити? Тому що це постійно потрібно. Ми постійно отримуємо замовлення від наших хлопців, які пояснюють, як нам це краще зробити. Ми знаємо, для чого їм це потрібно. Ти також можеш допомогти. Як запевняють нас майстрині, тут головне – бажання. Пані Валентина з Італії, разом зі своєю громадою вона намагається надихнути їх. Вони нам постійно насилають речі – ковдри, куртки, теплу білизну, влітку це футболки. І ось це одна з цих посилок, які приходять до нас регулярно. Вони збираються з любов'ю для наших хлопців. Це робиться руками. Я уявляю, який шлях проходить цей килимочок, доки вони там створяться, потім пересилається в Західну Україну, Західної України, добрі люди, відправляють там новою поштою. Тут ми їх отримуємо і відправляємо нашим хлопцям через волонтерів на схід. Ти небайдужий, в тебе є час, тоді шукай полтавський батальйон небайдужих та приходь до підрозділу маскувальних сіток, адже ти молодий. Як ти пересуваєшся містом? Пішки, транспортом чи велосипедом? У будь-якому разі ти помітив, що деякі вулиці Полтави змінили свою стару назву у зв'язку з декомунізацією. Про вулицю Героїв АТО поговоримо далі. Традиційно програма «Ти молодий» продовжує вас знайомити телеглядачі з перейменованими вулицями. Зараз ми знаходимося на вулиці Героїв АТО, яка раніше мала назву Красіна. Чи знаєте ви, хто такий Красін? Знаю, що це історична особистість, але не захоплювався, не знаю. Ну, я знаю, що там остановка Красіна і... Ну, мені чесно, як-то все одно, як перейменували цю вулицю. Ми не місцеві. Можливо, і доречно, а можливо, і ні. Чому? Відповім. Ну, доречно, бо події є герої і треба перейменувати. А чому не доречно? Ну, бо незручності у всіх, і я в тому числі. Проблема сходу є дуже важливою в наш час, треба висвітлити її. Для того, щоб люди пам'ятали своїх героїв. Відомо, чим все закінчиться, бо, можливо, завтра це вже буде не АТО, а війна. І АТО так само забудуть, як і про Чорнобиль, і як і про Велику Вітчизняну, розумієте? Відомо, що Красін був народним комісаром зовнішньої торгівлі в СРСР. Але досі невідомо, чому саме ця вулиця була названа його ім'ям. Якщо говорити про забудови, то тут в більшості переважають приватні будинки. Ми продовжуємо говорити про процес декомунізації і зараз запитаємо у перехожих, чи знають вони хоча б декількох героїв антитерористичної операції. Ти знаєш, хто такий Красін? Якщо чесно, я не місна і тому не вдавалась в названня вулиць і не вдавалась, хто це такий. Наверно, звісний чоловік якийсь. Не знаю, тому що я сам не з Полтави. Ні, не знаю. Красін не знаю. Красін.
Да. Сейчас. Полководец. Пану молодь зараз не дуже цікавиться проблемами декомунізації. Ну, наверное, потому что в наше время это не очень интересно. И так проблем хватает. Яких, наприклад? Личных. Це, наверное, не интересно и не дуже актуально зараз. Молодь зараз зневірилася трохи у свою країну, що особливо для мене взагалі дуже печально. Мої ровесники, на жаль, чомусь обирають інші країни для проживання. Я взагалі не розумію, який смисл в тому, що міняють назви вулиць, назв зупинок, що це дає. Час молодь не інтересується абсолютно, в принципі, нічим. Ну, дуже ізрідко. У кожного, мабуть, на це свій взгляд. Какая-то часть поддерживает, какая-то нет. Мабуть, прийде час, і нове покоління звикне до нових нас, тому я вважаю, що це добре. Ти знаєш хоч одного героя АТО? Ну, не знаю, папа мой. Ні, не знаю. Героїв АТО? Ага. Ну, ні, не особо. Не знаю. Ну, я знаю, що герої є, але по фамілії як-то не звичайно, у мене немає там знайомих, так сказати, в АТО, так що не інтересувалась ніколи цим. Ні, к сожалению, не можу сказати. Тобто, ну, я знаю, хто це, але ім'я не знаю. Чи знаєш ти хоча б одного героя АТО? Ні. Жодного? Жодного. Грінь, Морской, Тимофей. Хто ще? Пісоцький, Денис. Це всі, хто туди поїхали, всі вони там герої. Зона антитерористичної операції є досить болючою темою, і я вважаю, що, по-перше, треба, ну, аби це все завершилося, і адже дуже багато життів, які молодих, особливо хлопців, які гинуть. То, що було тоді, не повинно вмішуватися в те, що зараз. Якщо Красін, значить Красін. Якщо був Ленін, то пусть стоїть Ленін. Тому що це теж пам'ять, це теж історія. Вмішуватися в це не можна із-за якихось політичних убеждень. Мені кажеться, знаєте, від цього нічого не зміниться. Ну, назвали вулицю по-другому. Ну, по-моєму, люди як жили, так і будуть жити. Снесли пам'ятник, ну що помінялось? Нічого не помінялось. Зміни мають починатися згори, і якби зміни мають починатися в нашому державному апараті, а вже потім зміни йдуть до молоді. Для того, щоб нинішня молодь узнавала своїх якихось героїв і розбиралась в нинішній ситуації, яка відбувається в країні. Треба вірити в свою країну, і якби там не було, все ж таки підтримувати її, адже ми й будуємо наше майбутнє. Мабуть, справедливо було б запитати у самих учасників антитерористичної операції, що вони думають з приводу вулиці, яка названа на їхню честь. Я поїхав туди добровольцем у 2014 році, власне кажучи, коли почалась війна, захищати свою країну, незалежність. Туди я пішов для того, щоб захистити свою батьківщину, свою батьківщину та свою сім'ю. Для мене АТО – це таке дуже розтягнуте поняття. В принципі, всі зараз розуміють, що це вже війна, не оголошена війна. І ця війна, з одного боку, називається російсько-українська, з іншого вже приклеїлась назва АТО. Ще не бувши там, я побачив, які руїни принесла ця війна, які втрати вона приносить. І я вирішив для себе, що я не хочу захищати свою батьківщину в себе в селі і бачити своє село, якби своє місто в руїнах. В перші тижні, місяці якось дивно було, що тут тихо, мирно. Всі гуляють, сидять в кафе, а там війна, хлопці окопів. Спочатку це якось дратувало, а потім я зрозумів, що, мабуть, для того ми там в окопах воюємо, щоб тут було мирне життя. Побувши на фронті, я побачив, хто ті хлопці, от, хто ті добровольці, які воюють на сході. Це звичайні люди, які з усієї України з'їхалися на схід України для захисту суверенітету держави. І всіх їх поєднувала одна мета – це захист держави, захист своїх сімей. Все-таки АТО – це антитерористична операція, яка там має на меті там звільнити двох заручників чи там якийсь будинок, а не повномасштабні військові. Тому, я думаю, в майбутньому ця назва АТО, вона повинна якось відходити на другий план, тому що війну треба називати війною. Люди ще не знали про пам'ятники, які стояли раніше, і не знати і про вулиці. І не знають, які вулиці, про що зараз їх називають, в честь кого. І тому саме ця недонесення інформації до людей спричиняє такий бурхливий супротив декомунізації. Я брав участь в процесі формування цих пропозицій, тому спочатку була позиція називати всіх полтавців, хто загинув, потім учасників АТО, потім декілька прізвищ додалось. Думаю, це правильно, що саме є таке загальне формулювання, тому що, на жаль, хлопців загинуло вже дуже багато, і
ну, як би це цинічно не звучало, вулиць не вистачить, щоб іменем кожного назвати. Тому потрібна якась така загальна назва. Знаєш, із 35 тисяч рішень, які ти приймаєш кожного дня, лише кілька мають бути найважливішими. Зроби для себе вибір, якою людиною ти хочеш бути, що корисного сьогодні можеш подарувати світові та яким буде твоє завтра. Все залежить від тебе. Тому дій, не бійся робити помилки і ніколи не зупиняйся. Прийми рішення дивитися програму «Ти молодий» щотижня. Будь в курсі останніх подій разом з нами. Адже ти молодий!